композитор, професор, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і керівник Національного академічного оркестру народних інструментів. Добрий вечір. Добрий вечір. Симфонія. Наш попередній гість говорив про сільську симфонію на Поділлі. Ви ж із Поділля. Так, так, так. Мені приємно було чути земляка. Як там розвивають, які там люди? Це, люди роблять це своїми руками. От у нас щовечора така рубрика, де громадські активісти, люди причетні до місцевого самоврядування, так само іноді скооперовуються і роблять важливу якусь справу для конкретної громади. Прекрасно. Я думаю, що там дійсно, там може, люди вже захочуть скоро симфонії слухати по-справжньому. В тому числі в виконанні національного. А не лише Солов'їна, про яку казав. А наш оркестр, так, напевно, вони мріють про це завжди. Ми колись там, напевно, і були. Де? Знаєте, ми ж колись об'їздили всі куточки. Це зараз трошки ми вже так не гастролюємо. Але я думаю, що в Снітині ми були. Отак. А як же? Де ми тільки не були? Отак і зав'язується контакт. Громадська хвиля – місце, де перетинаються дуже багато шляхів. Ми можемо насправді почати з вами розмову із цього явища, коли люди роблять щось своїми руками. Історія оркестру народних інструментів, Національного академічного оркестру зараз – це теж історія, ну, якоюсь мірою зроблена своїми руками, в даному випадку і вашими руками. Так. Ви неодноразово про це говорили в ефірах, в інтерв'ю і так далі, але я думаю, що частині наших слухачів, можливо, буде цікаво почути цю історію ще раз, хто чув уже, а хтось для себе це відкриє. Часто ви наголошуєте, що в Україні найдовше, я не знаю, чи можна вживати слово «забороняли», але не дуже толерували створення... Ні, можна таке слово абсолютно точно, воно відображує те, що відбувалося. Забороняли, і не було оркестру народних інструментів, тому що вважали, що він не потрібний. Що ми всі належимо до Великої Росії, і там є оркестри, і такі оркестри намагалися створити і тут. Хоча всі знали, що, і перш за все, ті, хто забороняв, знають, яке багатство ми маємо, українців, в народних інструментах. Так що це абсолютно точно, і ми це пережили, це все, і була велика боротьба, я про це неодноразово розказував, така боротьба, що, знаєте, ну, нікому не позаздриш на той час. Це ідеологічна, перш за все, боротьба, а тоді, ну, знаєте, все це серйозно. Тобто створення оркестру народних інструментів – це була ідеологічна? Так, це була перемога. В якійсь мірі наша українська, нашої ідеї української національної. Це була перемога. А як ці заборони відбувалися? От ви приходите і кажете, я хочу створити? Та ніхто чи... так не може бути. При радянській владі ніхто не приходив і не казав, що я хочу. Радянська влада знала, що вона хоче. І що ви хочете конкретно? І вона вже точно, вона точно відрізняла, що вони хочуть і що хочемо ми. Так що тут абсолютно не було чітко і ясно все сказано. І перш за все, знаєте, це було все направлено. Це наука, це виховання музикантів і так далі. Все це було направлено на те, щоб дискредитувати і не було, щоб не було нашого оркестру. В той час, як дійсно наші так звані братські республіки і інші, всі мали оркестри народних інструментів. Тобто всі республіки мали, окрім України? Окрім України. Ну, ви розумієте, оце все, ця історія, вона повторюється не тільки в мистецтві. Мистецтво – це вже така, знаєте, можливо, як така краплина того всього. Ну, ви знаєте, от і про зараз ми говоримо про Томаса і так далі, і так далі. Це все було, до сих пір ми воюємо. За своє, фактично за своє. За свою духовність та культуру. Так. Як вдалося все ж таки створити? Ви знаєте, велике було на той час, це ж були 60-ті роки, це громадська думка. Все-таки от вона повстала. І ми кажемо, що громадська думка, вона повинна бути така бойовою. Вона, знаєте, то буває, вона якесь підносить взагалі суспільство, то вже якось занепадає. От, але тоді дійсно повстала така громадська думка і музична думка, що таки потрібно створювати такий колектив. І за це виступали великі і музиканти, перш за все. Ну, я не кажу вже про таку творчу інтелігенцію і творчих людей. Так що це повстало, і то не на кошти держави, а на
громадські кошти, це було створено в музичному товаристві. Було таке музичне товариство в Україні, і воно дало свої кошти, щоб ми створили. А наше завдання вже було музикантів, тільки це так зробити, щоб воно настільки розрослося, настільки впевнено встало на ці, знаєте, ноги свої власні, що вже потім діватися просто нікуди було. Бо ми були все, завжди ми найкращі були. Ми тоді почали їздити навіть в Москву, та виступати, почали та-то. Ну, тобто, розрослося настільки, що вже не можна було ігнорувати наші інструменти, наш колектив. Який це рік? Це 69-й ми почали, і потім 70-ті роки. До 79-го року... Тобто 50 років? Прошу? Наступного року 50. 50? Ми оце якраз будемо святкувати. Ювілей. Марш я якраз оце написав в 69-му році. Вже теж буде 50 років, як цей марш звучить. Ну, ви уявляєте собі? Тут варто й нагадати слухачам, так, чи розкрити, що ж це за марш. Ми хотіли дати на початку, традиційно ми музику даємо на початку. Ми сьогодні більше говоритимемо про музику, ніж слухатимемо, але один, напевно, із найзнаковіших творів в житті пана Віктора Такточного і оркестру народних інструментів. І думаю, що ну майже всім нашим слухачам, напевно, відомий ще із 70-х років. Так, власне, так. Звідти я і взяв цей так, це йому вже теж дуже-дуже багато років, але, власне, ця форма, можливо, найбільш відома є нашим слухачам, які, можливо, не завжди є слухачами Національного оркестру, але глядачами кіно, вочевидь, цього відомого були. Маю на увазі фільм «Пропала грамота». А, так ви звідти взяли? Так. Це цікаво. Ну, він не є таким, знаєте, як ми звучимо по-справжньому. Зараз, так. Але щось там є таке, використали якраз. Ну, це упізнавана форма. Зараз ми слухаємо «Запорізький марш» на громадському радіо і на Суспільному радіо у громадській хвилі. Thank you.
Віктор Гуцал у нашій студії, диригент, композитор, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, керівник Національного академічного оркестру народних інструментів, і ми чули Запорізький марш. Так, і Запорізький марш. Гуцал і Запорізький марш. Це спільна ваша робота з Євгеном Адамцевичем. Ну, тобто, ви зробили оцю версію, яку ми знаємо. Версія, яка звучить. Бо в Адамцевича є своя, там це 8 тактів, він грав. Це... Але він повстав якраз, от коли ми написали і виконали вперше цей Запорізький марш, який відіграв найважливішу роль. Я вважаю, що ми просто ще й недооцінюємо. Вся наша незалежність, боротьба за незалежність відбувалася разом з Запорізьким маршем. Так що ми це пам'ятаємо на всі такі. От ви зробили аранжування це і почали грати. Грали всюди. Так. Грали і догралися. Ну, догралися. Ну так це завжди так буває. Не треба перегравати. Я, знаєте, розповідав сьогодні цю історію, але ви її розкажете ще раз там колегам. Багато хто, ну, вже там з молодшого покоління абсолютно дивуються, як можна було через, наприклад, таку музику постраждати. Ну, я вам скажу, наприклад, що таке сила цього маршу? От, наприклад, ми грали в Москві 3 рази. В Кремлівському палаці з'їздів. 3 рази. Як ви думаєте, як це віднеслися та вся влада до цієї музики? Вона навіть ту владу прийняла і брала за такі, знаєте, і вони не знали, що робити з цим маршем. Вони намагалися, я вже розповідав неодноразово цю історію, намагалися, нас тоді ж були заборонені всі пісні ОУНО, ПА, вони заборонені, і вони намагалися нам, оце і мені особисто казали, що ви взяли оце мелодію звідти, і це якраз ця пісня. Ну, а тоді все було заборонено. Ми їм розказували, знаєте, що музика – це взагалі 12 всього тонів, і з неї можна робити що завгодно, чи та пісня ОУНО ПА, чи це Запорізький марш, це симфонія Брамса, Малєра і Чайковського і так далі. Ну, вони ж так хотіли, аби заборонити. Вони такі заборонили. 79-го марш. Заборонили марш. І розмагнітили на радіо, не було абсолютно ніякої. Все розмагнітили. 79-го року по 84-й. А в 84-му вже, ви знаєте по історії, це вже почалася якась відлига. Що з вами було початку в цей час, як заборонили марш? Звільнили мене просто з роботи та й все. За що? Просто. Буржуазний націоналізм чи ні? Ну ні, вони ж не говорять. Причину ж ні. Просто небажана особа. Тобто небажано, щоб ви працювали. Ну і все, це ж тоді все. А про заборону вам як повідомили? Ніяк. Ми просто знали, що її немає, і потім я ж перейшов на радіо працювати 79-го року. Я просто мушу, знаєте, сказати декілька гарних слів про керівництво, тодішнє керівництво радіо, яке все-таки, ну, зрозуміло, що мене все-таки не можна десь там зовсім вже ігнорувати. І взяли мене в оркестр радіо, я задоволений був, знаєте, там величезний шмат роботи, я такий зробили, ми там всі, вони були задоволені, я був задоволений, і я тому знаю, що 79-го року всі ж наші звукорежисери, всі люди, які займаються, всі, немає марша розмагнітили, вказівка була, от і все. Я вибачаю, і в 84-му році я його прийшов вже знов в цей оркестр, як вже генеральний директор і художній керівник, і записали ми вже нову версію. Можливо, в наших слухачів будуть запитання або якісь думки. Вайбер у нас працює 097-107-107-9, 097-107-107-9. На ОНІ, зараз так коротко називають так, національний оркестр. Це наш бренд. Це такий бренд тепер, так. Насправді, набагато більш упізнаваний, можливо, серед молодшої публіки, тому що за останні кілька років ви здійснили цілу низку проєктів з рок-музикантами, так, це і Друга ріка, це і Олег Скрипка, це і Онука, напевно, чи не найвідоміший проєкт. Так, так. І Руслана, і Онук. Ні, це ризик був для вас, йти на такі експерименти? Ви знаєте, це
не ризик, а я би сказав, що це таке задоволення навіть. Бо от, коли ти бачиш якісь новітні шляхи перед тобою, то це треба йти, не боятися, прямо йти. І як казав один, треба, по-моєму, це такий політичний лідер, а він сказав, треба шукати такі складні шляхи. Тоді менше там ворогів зустрітити своїх. А був супротив в колективі, можливо? Ні, ну, до таких не було. Музиканти, ви знаєте, настільки народ, він... демократичний. Не то, що демократичний, він прагне чогось нового, новітнього, він хоче самовиразитися. І це для музиканта це перш за все. Ми повинні самовиразитися. І це найголовніше. І що би ми там робили? Навіть якийсь, може, неправильний якийсь там шлях. У нас не буває такого, але все-таки вони з задоволенням, ризикуючи, це йдуть. І ми робимо тут таку справу, яка виявилася, що вона і потрібна, і цікава. Я сьогодні дивився оце відео, кліп з онукою ваш, який спільний проект, понад 1 мільйон переглядів на YouTube, це на її сторінці, ну, так, проекту онука, я не маю на увазі, там іще їх багато дуже, багато дуже є відео подібних, так, але це відео понад 1 мільйон переглядів має, це насправді, ну, неймовірно, так, здавалось би, для оркестру народних інструментів, так, разом так, із цим. Скільки в Україні є народних інструментів? Даруйте за банальне запитання, яке вам ставлять в кожному інтерв'ю. Кожному, і я завжди кажу, понад 60 найменувань. От я так кажу, і так воно є. Звичайно, я, як мені кажуть, а покажіть. Вони всі є, але ми разом їх просто не використовуємо, щоб це в одній партитурі звучало 60. Звичайно, що ні. Це багато чи мало? Це дуже багато. Ми щасливі, що ми такі багаті. Ми хоч в чомусь багаті маємо бути. Хоч інструменти, і пісні народні. Ну, ви знаєте, ми ще більше 250 тисяч тільки записані народних пісень офіційно. Ну, де ще можна, де яка країна може таке багатство мати? Це багато. А як багато, то в нас, знаєте, колорит вже збільшується. І яскравішим робиться. І тому нас ніхто не може... у нас є така програма «Битва оркестрів», може ви там чули. Ну, нас ніхто не може перемогти. Ми там, я вже кажу, давайте хоч, я не знаю, який оркестр, все одно по колориту, по виконанню, знаєте, по якійсь подачі, по музиці. Нема нам рівних. І я щасливий, і я можу це говорити в ефірі. Я завжди, знаєте, дуже радий за своїх музикантів, їх, ну, завжди хвалю. В цьому плані, в цьому сенсі. Хоча, звичайно, ми ж розумієте, що музиканти його тебе теж тримати в якихось таких рамках, щоб був ріст відповідний, слідкувати за ними потрібно. Ну, але все-таки це прекрасно, що ми і робимо таку важливу справу по всіх, так би мовити, напрямках. Запорізький марш спрацював і має продовження. Так. Я просто хочу, я з вашого дозволу, якщо маємо ще хвилинку, хочу просто прочитати. Тут у мене є така книжечка, я її випустив, де зібрав всі висловлення, не всі, але багатьох і музикантів, і громадських діячів. От, наприклад, Станкович, так, він що написав. Коли я прослухав перший Запорізький марш, мені здалося, що я його чув з дитинства, а можливо, ще й раніше. Таким знайомим він мені здався. Я його готовий слухати в будь-якому виконанні, але найкраще він звучить в державному, тоді ми назвали, державному оркестрі. Це коротко, що він написав оце. Або, наприклад, така людина, як Євген Патон, теж. Запорізький марш прийшов з глибини віків, відкрив космічність козацької душі і захопив своєю животворною енергією. Хай і подалі він живе, надихає і живить усіх своєю могутньою силою. Це Патон написав. Ви бачите, всі знають Запорізький марш. Або Ступка, тут є прекрасні слова, Дзюба, Драч і так далі, і так далі. Тобто, ви знаєте, тоді на той час Запорізький марш
Це був таке дійство. Це єдине, що можна було так якось втілити і просунути, як зараз ми говоримо. Це правда, тому що, знаєте, тоді ще на ті часи не дозволяли музик. Тепер відкрилося багато музик, багато пісень наших таких, знаєте, які надихають, які допомагають нам щось творити таке позитивне. Але тоді оця музика, без слова вона, бо, знаєте, що ще... Добре, що нема слів там. От. Але вона настільки сильна, вона настільки впливає на ця музика на душу людську, що я кажу, навіть і вороги наші були захоплені цією подією. Так що це... Віктор Гуцул, нагадую, в нашій студії. Він керівник Національного академічного оркестру народних інструментів на ОНІ. І в нас ще є хвилин 5 ефіру в нашій студії. Так, нам нагадали, що Вінниця завтра День міста, 655 років. Дякуємо і вітаємо Вінницю. Так, до речі, ми їдемо з концертом у Вінницю 12-го. 12-го. Да, 12-го. У них ми святкують 12-го. Вересня. Ага. А вони кажуть завтра, так? Да? Де а ви на граєте? На концертах ви зазвичай Запорізький марш граєте? Що? Обов'язково. Розпочинаєте чи завершуєте? Розпочинаю. Ну, це такі вже варіації, які, знаєте, Але от в Одесі ми були 24 серпня в оперному театрі. Так? Ми там давали концерт святковий. Ми відкривали Запорізьким маршем. Я вам скажу, що якось ми вже спілкувалися з паном Василем. Просто в захопленні, всі в захопленні. От як вони, як на них навіть, на тих, здавалося би, таких одеситів, які, знаєте, вони трошки такі індиферентні, десь вони трошки такі, не дуже такі, таким національним своїм духом захоплюються, але все одно воно на них впливає. І от ми вже поспіль десь років 4, на 24 серпня ми працюємо в Одесі, граємо в оперному театрі. А от наша слухачка Інна пише нам у Вайбері: «Цей марш – духовний гімн України». Так, це можна назвати і гімном. Колись я так спілкувався із Драчем, із Дзюбою, знаєте, і там Загребель. Багато, бо були такі навіть думки, щоб зробити його гімном. Гімном України. Гімном України. Ну, це були тільки думки, я можу тільки вже сказати, вже як пройшло вже. Це слава Богу, що вирішилося саме, я думаю, те, що в нас є, був і є наш справжній український гімн. Де ви граєте найближчим часом, де вас можна почути? Графік загалом щільний в Наоні? Ну, я вам скажу, що слава Богу, зараз нас запрошують. От я завтра ми граємо. До речі, завтра ми граємо напроти кабінету міністрів. Знаєте, це як вона в Мушлі, в Маріїнському парку. Так, Маріїнському. Ми завтра граємо о 12-й годині. Всіх запрошую. Вхід вільний. Вхід вільний абсолютно. Та от слухайте, марші туди завтра о 12-й в Маріїнський парк напроти кабінету міністрів. 15-го ми їдемо в Вінницю, 15-го ми, по-моєму, теж тут в Київській області. Тобто в нас щільний. Щільний досить графік. Так, а закордонні є вистави? Ну, буває часом. От ми літом були в Польщі. В Польщі теж в нас. Марш грали запорізький? Обов'язково. Ми граємо марш запорізький, там є інший марш, це з фільму. Огнем і мечем, ми там теж марш. Але вони такі, знаєте, трошки подібні, але теж українська там мелодика. Так що ми так порівняємо, вони слухають той марш, вони більше його знають, і наш марш. Для чого це все потрібно? Ви собі ставили колись таке запитання? Так, це взагалі, в мене питання так не стоїть зовсім. Це не те, що для чого. Це дуже потрібно.
взагалі нашим людям, нашому суспільству. Я як почую і радіо, і телебачення, настільки вже людей цих залякали, я не знаю, що там наговорили їм таке, що вони тільки за голову братися і казати, що ой, все пропало і все вже... Складай руки і лягай. Да, і лягай вже. Ні, ну слухайте, ну музика взагалі... потрібна. Я не кажу загалом мистецтва, музика потрібна. Це ж найбільше те, що впливає на душу людини. Інакше не може бути. Вона повинна, музика, вона це ж, знаєте, вібрація, яка повинна співпасти з людською вібрацією, і тоді все, ну, вона просто починає якось жити. А так, як Запорізький марш, то це взагалі не тільки він має бути звучати, але він повинен кожен день його прослуховувати, починати ранку і завершувати. І в мене один був знайомий, скажу вам, такий теж театрал, там, такий режисер, так він каже, коли я слухаю Запорізький марш, де б я не був, я стаю струнка. Віктор Гуцел, диригент, композитор, професор, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і керівник Національного академічного оркестру народних інструментів, був у нашій студії. Дуже вам дякую. І вам дякую. Слухачам нагадую, автор Запорізького маршу, який ви обов'язково дуже знаєте, дякую. Тепер познайомились із автором. Дякую. Ну, а це була програма «Громадська хвиля». З вами працювали Ірина Ромалійська, Василь Шандро. Для вас, звукорежисер Наталя Тузяченко. Відеотрансляцію забезпечував Андрій Сухарєв, редактор цього випуску Олена Терещенко. Слухайте, думайте.